На цьому відео бійцю 3-ї штурмової бригади ЗСУ Сергію Євтушенку надають медичну допомогу одразу після важкого поранення. Воїн читає молитву націоналіста. За твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх. Сергій спершу служив у теробороні Рівненщини, згодом перевівся до 3-ї окремої штурмової бригади. Ногу втратив 2 місяці тому під Бахмутом. Із побратимами мав поміняти інших воїнів на позиціях. Коли йшли до них, один із бійців підірвався на протипіхотній міні. Заходить за кущі і лунає вибух. Лунає вибух. Знак «Встать», ми встали, присіли. Починаємо говорити: «Друже, що з тобою? Що сталося? Ти живий? Що з тобою?» Він починає кричати. Я приймаю рішення. Я знаю, що не можна було, але приймаю рішення акуратно по слідах до нього підійти. У воїна була відірвана ступа. Сергій почав накладати йому турнікет. Але під стегном побратима лежала ще одна ворожа міна. І коли я вже першу медичну допомогу дав, я просто зробив шаг в сторону. І пам'ятаю в слоу-мову. Летить земля доверху. Лечу я доверху, потім лечу я донизу, земля донизу, бум. Дивлюся, коротше, на ногу, а в мене теж вже ступи немає. Сергія із побратимом евакуювали з передової. Боєць втратив ступу та частину гомілки. Рана швидко загоїлася, і через 2 місяці після поранення Сергій вже випробовує протез. В дитинстві ви ждете там Різдва чи якогось подарунка. Це так само я ждав протеза. Відчуття, я не можу просто передати. Радість, що я вже можу гарненько ходити, що я можу спокійно по сходах пройтися. Сергій хоче продовжити воювати, тому тренується на полігоні. Каже, зараз головне навчитися швидко ходити на протезі. Планую воювати далі, але я вже не знаю, чому не вийде це. Буду бачити по реабілітації, як у мене пройде реабілітація, як я буду ходити на протезі, чи зможу я там трошки бігати, там присядати. А ще Сергій хоче нарешті одружитися. Та мріє у майбутньому ще послужити батьківщині. Одружитися планую. У мене є дівчина, вже давно пора. Мені вже 35 років, а я ще одруженим не був ні разу. До поранення була мрія десь, от знаєте, як після Другої світової Ізраїль зробив Масад, де вони виловлювали фашистів, нацистів. А от у мене от така мрія була попасти в якийсь спецпідрозділ такий наш, щоб виловлювати цих москалів. Попри поранення, Сергій вдячний, що пізнав на передовій справжню дружбу. Це я, це друг Віллі, це друг Барон. Це на тренуванні ми були. З хлопцями їмо, грубо говоря, з однієї тарілки, коли ділимо там кусок хліба, коли разом стоїмо в наряді, коли от навіть от ті прильоти танка, да, і ми сидимо в бліндажі, і ми розуміємо, що зараз гарненько стрельне, і ми, коротше, двоє тут і залишимося в бліндажі. Сергій каже, найважче на війні дізнаватися про корупцію та втрачати побратимів, тому думками з кожним, хто б'ється за волю України. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».